Святковий захід зібрав на плацу меморіалу не всіх представників Державної служби цивільного захисту Обухівщини. Деякі з них знаходилися на спецзавданні. Першим вітати колег вийшов начальник Обухівського райвідділу МНС. Життєвої наснаги, здоров'я вам. От, і дякувати Богу, тому що ви правильно, і як і люди, і як керівники, розумієте ті нагальні питання, які стосуються нашої служби. Ще раз вам всім дякую. Дякую вам, шановні колеги, підлеглі, соратники, от, за те порозуміння, от, за те професійну віддачу, яку ви на сьогоднішній день робите. Далі районне керівництво МНС відзначало найсумлінніших співробітників з 4 підрозділів рятувальної служби, а саме з 13-го підрозділу, що охороняє ККПК, 33-го, який стоїть на сторожі міста та району, 2-ї пожежної частини, котра опікується безпекою українки та прилеглих сіл, а також підрозділу ЗСМТ «Козин». Допомагає Обухівській службі цивільного захисту і Державний мобільний рятувальний центр, що базується у П'ятихатках. Хотів би підкреслити, що цей підрозділ – це на сьогоднішній день неоцінима допомога, от, її не можна визначити ніякими критеріями, тому що вони безкоштовно надають любу допомогу в місті і в районі, яка в нас, які в нас виникають по усіх напрямках. Громадяни звертаються і ці всі специфічні роботи. Наприклад, мають спеціалістів і як верхолазів, як і підводників. Це дуже-дуже широчинний набір усіх професій, якими вони допомагають нам. Вітали присутніх і представники районної та міської влади. Я хочу вам всім подякувати за ту чітку взаємодію, за те, що ви своїми діями будь-який час доби, будь-яку погоду завжди йшли на допомогу людям. Я хочу сказати, що в певних періодах, в певних ситуаціях людина може надіятися тільки на рятувальника. Так воно в нас в районі відбувається. Мені приємно відзначити чітку роботу служб, які забезпечують заходи подолання надзвичайних ситуацій. Мені приємно відзначити чітку взаємодію органів виконавчої влади, місцевого самоврядування з вашими підрозділами. Сьогодні, з точки зору матеріально-технічного забезпечення, всім важко. Але разом ми це робимо, щоб завжди людина могла відчути допомогу рятувальника. Мені надзвичайно приємно бути сьогодні на вашому зібранні, а ще більше вітати вас цим святом і передати вам вітання і поздоровлення від виконавчого комітету міської ради, депутатів і складу депутатського корпусу Обухівської міської ради. Побажати вам щастя, благополуччя, здоров'я. Подякувати вам за ту сумлінну працю, за ту велику відповідальність, яка лягла на ваші плечі. Так, є така професія – захищати сьогодні людей. І ви за покликанням душі виконуєте цей свій обов'язок. Тому щастя вам і здоров'я. Спасибі за порозуміння. Спасибі від цієї громади Обухова за ту велику роботу, яку ми спільно разом з вами робимо. Найуспішніших рятувальників районне керівництво нагородило почесними нагрудними знаками, а також грамотами та подяками. Горбаха Володимир Сергійович, командир відділення окремого поста Державної пожежної частини міста Обухів. За зразкове виконання службових обов'язків та з нагоди професійного свята з рук мера деякі рятувальники теж отримали заслужені подяки. Не секрет, що служба цивільного захисту, як і багато інших державних структур, має чимало проблемних питань. Однак обухівських рятувальників, як може, підтримує влада місцевого та районного рівнів.
кожен в нашому житті щось зробив хороше. А це відноситься і до рятування. От, хочу подякувати від вашого імені керівникам нинішньої, сьогоднішньої влади, яка зараз у нас в Обухові, в Обухівському районі. Ви самі бачите, що люди особисто самі приїхали на це свято підтримати нас. Я вам даю чесне офіцерське, що вони підтримують не тільки словами, грамотами, а це йде у повсякденному житті постійно і весь час. Привітав обухівських рятувальників та відзначив найкращих і райони військовий комісар Олег Гончарук, після чого до слова запросили обухівське духовенство. Останнє дало благословення на виконання благородної справи, а також освятило винуватців свята водою. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Барт».